Віталися по Зеволинської поди і за непростої події. Сьогодні ми будемо говорити про те, хто яким чином подає нам ці ікони, зберігає і реставрує. Для того, щоб бачити нам ікони у автентичному стилі, у відтворенні в такому вигляді, якому вони були. Або хоча б приблизно в тому вигляді, в якому вони мали бути. Сьогодні ми чествуємо музей Волинської ікони. Черговий раз. Сьогодні ми чествуємо реставраційну майстерню цього музею, нашого музею. Сьогодні ми чествуємо з нагоди ювілею Анатолія Івановича Пацюка, якому виповнюється всього-навсього 60 років. І розумієте, що йому ще досить довго і довго придеться працювати для того, щоб цю колекцію поставити на ноги. Але те, що ми бачимо сьогодні в цих залах, це його заслуга. І не тільки тут, колодяжного музею Українки, де він жив тижнями, в художньому музеї Луцька, який нещодавно відкрили, де він жив 2 роки тими рамами, тими експозиціями, тими картинами. І сьогодні я так рахую, що Луцьк має велике щастя отримати ці всі роботи в екстремально автентичному вигляді лише за рахунок Анатолія Івановича. Сьогодні неймовірна подія для Луцька. 60 років майстру, 60 років людині, яка на Волині зробила, відтворила, надихнула реставраційну справу, побудувала схему, відтворила набудувала щось одне таке, що не можна відійти від отого, як німці говорили, екзарцу. Тобто є вимоги, і ці вимоги треба дотримуватися. Тому сьогодні ми можемо говорити про дуже багато речей. Ми можемо сьогодні говорити про відновлення копії Волинської Божої Матері, яку Анатолій Іванович зробив 15 років тому. Копія висить у нас. Півроку роботи, плата Міністерства культури, сприяння Національного художнього музею, копія висить тут. Церква на сьогоднішній день ставить проблему повернути цю ікону до себе. Хоча це єдина справжня копія. Справжня, тому що 2-3 метри можна повторювати багато, але це копія яка така, яка є. І причому на дошках соснових 19 століття. Це тільки може зробити майстер. Ми сьогодні говоримо про речі, які відтворені тут, але ми це все бачимо. Найбільше досягнення – це ікона Волинської Богородиці. Ікона, яка, мабуть, може не піддалася нікому іншому у відтворенні. Мабуть, із-за того, що тільки тут вона мала бути реставрована. Тільки в цей музей вона була віддана. Тільки в ці руки вона була віддана. Анатолію Івановичу ця ікона була віддана в 96-му році. Державі вона була передана ще в 2000-му році. Це говорить про довіру, про
віру людині і про довіру людині, про віру у те, що ця людина може зробити і спасти цю ікону, і не продати таємницю. Не продати таємницю громади, не продати таємницю Ховщаків, тому що була тоді... Ми сьогодні живемо в стресовому третій ситуації. Тоді для цієї ікони була стресова ситуація, тому що вона могла пропасти для України. Могли бути претензії на інші країни і так далі. Це все розумів Антоній Іванович, беручись за цю роботу. І була ситуація, коли він розумів і знав, що він бере святиню українського народу, і він повинен це зробити. Ця робота на сьогоднішній день не закінчена, але ця робота зроблена на 99%. Я хотів би для початку, тому що от Антоні Івановича ми спів розуміємо і співвідносимо із Холмською Богородицею. Це його доля, це його майстерність, це його відданість Україні, українській землі, родині. Я хочу запросити відразу до слова Миколу Антоновича Внухрійчука, голову громадської організації «Холмщина», який з першого дня знав, підтримував, до сьогоднішнього дня вірить у те, що ця ікона стане славою Волинського Хреста. Щиро дякую. Для мене дуже велика честь. Я думав, що ми десь там трошки пізніше будемо вінчувати нашого іменинника шановного. Ну, але оскільки директору видніше, з кого починати, так що я щиро дякую. Ми не всі знали про те, що ікона є, що вона є на Волині, певний час була в Івано-Франківську, але перевезла її сюди і оберігала цю ікону родина Коробчуків. На чолі за цим Коробчуком. Хтось раніше про це довідався, хтось пізніше. У мене розмова була із Надією Горлицькою, тобто однією з доньок отця Коробчука Гавриїла. У вас на одному із семінарів, у вас тоді не семінари, а конференції були міжнародні наукові, і були присвячені, як завжди, Волинській іконі. Ось, і тоді в нас така мова була, що а чому б не розповідати і про долю ікон, які зберігала, які мала наша Холмщина. Ну, мали ми на увазі Холмську ікону, хоч не всі знали, що вона зберігається, Турковицьку і інше, Люблінську і інше. У 2000 році, в вересні місяці, в нас відбувався третій світовий конгрес українців Холмщини і Підляшшя. Очолював тоді наше товариство Богдан Самохваленко, з родини Самохваленко, відома вам людина. Ось. І він тоді радився з активом, з членами ради насамперед, як поступити з цією іконою, фактично, офіційно, тому що навіть була колись пропозиція передати православній церкві до Холма. Ну там Холмсько, Люблінсько-Холмська єпархія православна і так далі. Були й інші пропозиції. Ну, особисто я за свою позицію знаю і в розмові із головою тоді ж, і не тільки я, ми настояли на тому, щоб ікону нікому не передавати. Вона має залишитися тут, на Волині, оскільки на Волині найбільше оселилося православних українців Холмщини, Підляшшя і інших етнічних територій. Було понад 53 тисячі. В 47-му році вважалося, що понад 53 тисячі оселилося на Волині.
А нині вже три покоління нащадків є, так що можете зрозуміти нашу позицію, чому ми настоювали на тому, що ікона має бути там, де більшість оселилося холощан. Нас підтримали товариства холощан під Ляшан у Львові, у Рівному, в Києві і в інших населених пунктах. Ось таким чином, значить, я думаю, дуже добре це було продумано і зроблено. І ми дуже вірили, в нас були контакти, зокрема, у мене я в свій час очолював фонд культури, от з працівниками культури, зокрема, з музеєм нашим, Линським краєзнавчим. Ось, нерідко ми якісь ідеї подавали, вони нас підтримували, вони ідеї подавали. От, наприклад, якщо взяти матеріали про долю українців в Холмщині, вже тричі, по-моєму, так, Анатолій Михайлович, відкривали експозицію, присвячену і 60-річчю, і іншим поважним датам, зокрема, пов'язаних із депортацією українців з Холмщини, Підляшня і з інших земель в Україні і на інші землі.